В оцінках я маю підтвердити золоту медаль. Це не дуже легко. Я спробувала перше ЗНО. І, звичайно, це непросто, тому що те, як ти готуєшся, ти ніби робиш ті тести і думаєш, да, це не важко. Але коли ти пишеш це в аудиторії і розумієш, що цей день настав, то це абсолютно нелегко. І ну, перебороти свої страхи, це хвилювання, усьому велика проблема. Не хвилюєтеся? Ні. Ну не здам так, не здам, Боже. Піду кудись на роботу. Професія вже є. То чому би на роботу не піти? А яка у вас професія? Автослюсар з ремонту автомобілів, токар.